Ви знаєте, ми точно переконані, що творчим людям важко сидіти на місці, важко, коли є багато різних активностей, і в один момент це все трішечки на інший вектор перелаштовується. Яким чином ви себе перелаштовуєте? Можливо, волонтерите? Що саме тепер робите? У нас тепер кожний воїн. Ну, я не можу сказати, що я якось різко, знаєте, з мистецької складової повернулася в волонтерську складову, тому що я якби займалася багато політикою 17 років, ну, вже 20. Ось. Тому, скажімо, зараз я дійсно займаюся дуже важливими справами. І займаюся і біженцями, і займаюся і волонтерською діяльністю, займаюся і закупівлею необхідних для нашої України предметів, скажімо так.